Доброго дня. Я щиро вітаю усіх зі святом. Особисто для мене це дійсно свято. Це свято нашої з вами перемоги. Це свято нашої з вами віри. І це свято нашої з вами надії. Сьогодні ми розпочинаємо будування Олеї Героїв. Так, саме так, Олеї Героїв. І сьогодні ми маємо 136 наших рідних героїв. Людей, які до останнього подиху. Людей, які з вірою у наше з вами майбутнє віддали своє життя за те, що ми сьогодні живемо. Я дякую їм та дякую вам. Але хочу нагадати та ще про одне свято матері нашої рідної Богородиці і попросити її, щоб вона покрила нас усіх. Щоб не більше, я ще раз наголошую, не більше цих героїв загинуло на Миколаївщині. Дай нам, Боже, да пам'ятаємо, що на небі немає мертвих. На небі вони всі живі. Дякую вам.